Сьогодні окупанти були атаковані ракетами і безпілотниками. Storm Shadow полетіли на Крим, а на території Ерефії вже горить електропідстанція. І от всі кадри і подробиці ми розкажемо вам і покажемо вже буквально за декілька миттєвостей. Отже, сьогодні вночі дрони атакували кілька областей Російської Федерації, а також анексований Крим. У Липецькій області Російської Федерації внаслідок удару загорілася електропідстанція. В мережі з'явилися перші відео після прильотів. Давайте подивимось, як це все виглядало. Конечно. Ну, друзі, губернатор Липецької області заявив про те, що нібито безпілотники були придушені. При цьому він повідомив, що на території електропідстанції все ж таки виникла пожежа. Давайте далі процитуємо. БПЛА подавлені на території Станавлянського округа. На місці працюють сотрудники спецслужб. Жертв нет. Ліквідується возгорання на території електроподстанції. Система обнаружения и подавления находится в состоянии готовности. Кінець цитати губернатора. Потужні вибухи також лунали вночі у Білгородській і Курській областях Росії. В останній влада регіону повідомляє про 8 збитих безпілотників літакового типу. Про наслідки не повідомляється, росіяни запевняють, що все нібито там придушено і знищено. Ви знаєте, з самого ранку небезпека нависла також і на території тимчасово анексованого Криму. Найгучніше було у Севастополі. Окупанти стверджують, що на підльоті до міста над морем нібито було збито 2 ракети. Тимчасово перекрили і рух автотранспорту Кримським мостом. До слова, навіть 2 рази за ранок – о 5-й та майже о 7-й ранку. Причина залишається невідомою. Принаймні, росіяни про неї мовчать. Про припинення руху повідомляє телеграм-канал «Кримський мост. Оперативна інформація». І пишуть вони буквально наступне. Движення автотранспорта по Кримському мосту временно перекрыто. Находящихся на мосту і в зоні досмотра просим сохранять спокойствие і слідувати указанням сотрудників транспортної безпеки. Кінець цитати. Ну що ж, друзі, Міністерство оборони Російської Федерації стверджує, що півострів був атакований не тільки безпілотниками, але й ракетами Storm Shadow. Кажуть, що російська ППО збила 4 таких ракети і на додачу ледь не десяток дронів. Також повідомляють подробиці щодо атак і на інші регіони, у тому числі. Давайте процитуємо далі. Ночі у ПВО унічтожені 12 реактивних снарядів РСЗО «Альха» і 12 БПЛА на території Білгородської області. 8 БПЛА на території Курської області, 4 авіаційні управляємі ракети Storm Shadow і 7 БПЛА на території Республіки Крим. Ще 4 БПЛА були перехвачені на території Липецької області. Кінець цитати. Друзі, напишіть, будь ласка, нам просто зараз в цю секунду в коментарях, чи вірите ви в таку, я б сказав, вправну роботу російської ППО. Ну, а ми готові вам повідомляти усі подробиці атаки, як тільки вони з'являться, і ми віримо, що все не так просто, і на нас чекають насправді дуже гарні новини. Ми чекаємо лише на ваш фідбек, не гайте часу, просто зараз підпишіться на Фабрику, поставте лайк і напишіть коментарі, тому що дійсно дуже цікаво читати ваші думки з приводу всього того, про що ми вам повідомляємо, тим паче сьогодні зранку.